Турнір пам'яті футболіста Василя Огля розпочався матчем між командами «Чемпіон» та «Школа Біскупа». Рахунок матчу відкрили гравці клубу «Чемпіон». Після п'ятихвилинної переваги тричі пропустили у власні ворота. Перевага команди футбольної школи «Біскупа» з рахунком 3-1 була до останніх трьох хвилин гри. За цей час гравцям команди «Чемпіон» вдалося зрівняти рахунок матчу. Гра, яка тривала 20 хвилин, завершилась нічиєю 3-3. Вони контролювали перші 5 хвилин, а потім ми перехопили ініціативу. І забили їм 3, але не вийшло, і ми пропустили ще 2. Турнір класно організовано. Хочеться, щоб було побільше таких турнірів. Зі стартових хвилин матчу за команду «Чемпіон» грав син Василя Огаля Олександр. Дякую всім, що, хто прийшов на цей турнір. Це є така можливість пограти всіма. Дякую всім, що, хто приїхав з Тернопільського району. Турнір подобається всім. Є багато сильних команд, які приїхали. Співорганізатор турніру Андрій Біскуп пригадав, яким був Василь Огаль. Василь був дуже хорошим футболістом. Довелося мені з ним теж пограти на професійному рівні. Хороший футболіст, грав, зокрема, за Раву Руську, професійний клуб, потім Ниву Тернопільську. Так, і не раз ми один проти одного нам доводилось грати. Хороший футболіст був, мав онкологію, рак головного мозку, і тому він так пішов від нас скоро. Залишилось двоє дітей. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини.